під напівприцепом Когель розташовано теж обгоріло людське тіло. Хлопці, пожалуйста, будь ласка, звідси відійдіть, я позаміряю. По полого заносу. Бачите? Проглядаю. Звертаємося сюди. У нас є сліди подряпини. Бачите, як він визначається? Цей слід подряпини. Теж доправити. Сьогодні, 15 травня, близько 7 години ранку, на автодорозі Житомир-Чернівці поблизу села Веселівка Хмельницького району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів, у якій, за попередніми даними, загинуло 4 особи. Як вдалося попередньо встановити слідчим, автомобіль ДАФ з вантажним причепом виїхав на смугу зустрічного руху, де сталося зіткнення з вантажним мікроавтобусом «Мерседес Спринтер» та легковим автомобілем «Опель Комбо». В результаті зіткнення причеп ДАФа перекинувся і притис автомобілі «Опель» та «Мерседес». Всі три транспортні засоби зайнялися. Наразі пожежу вдалося локалізувати рятувальникам, і слідчі змогли оглянути місце події. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Водія автомобіля ДАФ затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Розслідування триває. Слідчі продовжують працювати над встановленням особи водіїв та ймовірних пасажирів автомобілів, які загинули на місці події.